час спорту на СТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Олександр Зінченко поклав початок розгрому Арсенала у чвертьфіналі Кубка англійської ліги. Вже на третій хвилині українець навісив на Жезуса, і той відкрив рахунок. У підсумку Манчестер Сіті виграв 4-1 і вийшов у півфінал, а Зінченко провів на полі весь матч. А ось Ювентус не просто втратив нагоду наблизитися до лідерів, а й був розгромлений вдома. Перші поразки в нинішній серії туринцям завдав клуб знизу турнірки Фіорентина. Фіалки вже на третій хвилині повели, однак здавалося, що гольова відповідь Ювентуса не забариться. Та господарів підвів Куадрадо, який у чужому штрафному майданчику жорстко в'їхав прямою ногою в Кастровіллі. Після перегляду ВАР арбітр видалив колумбійця з поля. І це на 17-й хвилині. Ювентус так і не зміг відігратися, а наприкінці матчу фіалки добили чемпіона. Рикошет від Алекса Сандру призвів до автогола, а трохи згодом Касерес оформив розгром Ювентуса 3-0. Тож, поки непереможним в Італії та загалом з-поміж усіх топ-чемпіонатів європейських країн залишається Мілан. Сьогодні лідер Серії А прийме Лаціо і має вищі шанси на звитягу 44% проти 31% в римлян. Нічия 25%. Втім, у разі мирової Росонері може обійти Інтер, який грає проти Верони і лише одним пунктом поступається Мілану. Спонсор показу Parimatch.ua. Грають вони «Перемагаєш ти». Ліонель Мессі побив рекорд Пеле, який тримався майже півстоліття. Тепер аргентинець – найкращий бомбардир в історії за голами в одному клубі. У 15-му турі прем'єри Мессі забив Вальядоліду свій 644-й м'яч у футболці Блаугранас, а сама Барса виграла 3-0. Тим часом дортмундська Боруссія не без труднощів вийшла до 1/8 фіналу Кубка Німеччини. Джмелі подолали скромний брауншвейгський Айнтрахт з другої Бундесліги. Рахунок у дебюті після навісу зі штрафного виконання Джейдона Санчо відкрив Мац Хумельс. В другому таймі Брауншвейг огризнувся пострілом у поперечку, але в компенсований час той же Санчо оформив перемогу дортмундців 2-0. А в українській хокейній лізі сьогодні стартує 20-й тур регулярної першості. Відкриють його два поєдинки. Зміцнити і без того солідне лідерство спробує Донбас. Віце-чемпіони приймуть передостанній клуб крижаних вовків. Також проти аутсайдера білого Барса на виїзді зіграє Краматорськ. Завтра Сокіл завітає до Маріуполя, а чемпіон Кременчук у Херсоні зійдеться з Дніпром. Самі між Соколом та Кременчуком нині точиться найзапекліша боротьба в турнірці. Другі кияни лише на один пункт випереджають конкурента Кременчук. Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський – футбольний експерт «Парімач».